8 на годинниках. Про найважливіші новини станом на цю годину розкажемо протягом наступних 10 хвилин. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Оновлені дані зі Сходу. Там поранені троє українських військових. Російські окупанти понад два десятки разів обстріляли позиції ЗСУ. Із гранатометів атакували українські позиції поблизу Вільного, Травневого та Гнутового. А оборонні укріплення неподалік Жолобка та Чермалика накривали вогнем із заборонених калібрів. За даними розвідки, трьох бойовиків минулої доби знищено, ще шість поранені. Прифронтова лікарня у Світлодарську – це перше місце за лінією розмежування, куди привозять поранених українських бійців з позиції під Горлівкою. Допомагають там і місцевим жителям. Як працюють медики поблизу передової, бачив наш кореспондент Ігор Левинок. У нас одна больниця, обслуживає населення у нас около 11 тисяч, із них 3,5 тисячі дітей. Це лікарня прифронтового Світлодарська. Збудована на початку 60-х ще за Хрущова. Перепані стіни, потрухлі дерев'яні вікна. За весь час свого існування ця споруда не бачила капітального ремонту. А тут до усіх негараздів ще й додалася війна. Лінія фронту за півтора десятка кілометрів. Неподалік окуповане Дебальцеве. Ворожі снаряди сюди долітають. За час бойових дій є втрати серед медиків. Інфекційне відділення Світлодарської лікарні нині має ось такий вигляд. Це наслідок прямого влучання артилерійського снаряду. Це сталося під час дебальцівських подій взимку 15-го року. Тоді тут загинула медична сестра. Ось це з криші. А це дебальцівські подарки. Тепер тут спокійніше. Та коли неподалік працює артилерія, лікарі й пацієнти це добряче відчувають. Стареньку будівлю просто колотить, а нерідко так, що аж шибки вилітають. Все потріскалось, стіни прийшли в негодність. Це теж, звісно, ремонт капітальний, у нас кричащий питання. При лихій годині та не без добра. Медики кажуть, попри війну, за останні два роки відремонтували систему опалення. Належним чином облаштовуються палати стаціонару. Завдяки бюджетному фінансуванню й допомозі неурядових донорів у лікарні з'явилося сучасне обладнання. Це два нових електрокардіографи, це дефібрилятори, це два нових монітори, це 13 функціональних кроваті, це реанімаційний столик, це... Масса расходных материалов, то есть за последние два года обеспеченность Светлодарской городской больницы, такого у нас никогда не было. А ще спосеред усіх благодійників лікарі відзначають Міжнародний комітет Червоного Хреста. Якщо брати весь фонд фінансування, то, мабуть, 40% гуманітарної допомоги покривають. Більшу частину і медикаментозних ізділів, і медикаментозних препаратів, і просто медоборудування. Це все було предоставлено. Стаціонар лікарні розрахований на 100 пацієнтів. У штаті понад дві сотні медпрацівників, більшість із яких не стали переселенцями, повернулися. З Донецької області Ігор Левинок, Вадим Ривун, новини, телеканал «Інтер». Масштабне ДТП у Дніпрі. Зіштовхнулися 10 автомобілів. Троє водіїв серйозно постраждали. Аварія сталася напередодні ввечері на перехресті Запорізького шосе та вулиці Космічної. Травмованих водіїв із понівечених машин рятувальники витягали за допомогою спецтехніки, усіх шпиталізували. За попередньою версією, один із кермувальників перевищив швидкість і зіткнувся з іншими автівками. У Рівному напередодні люди заблокували роботу митниці. Півсотні водіїв та підприємців, які переправляють машини з-за кордону на продаж, виступили проти нових тарифів на розмитнення авто. З керівництва до мітингувальників ніхто не вийшов, тож пікетники заблокували в'їзд до зони митного контролю. Патрульні безрезультатно намагалися з ними домовитись, виникла сутичка із застосуванням сльозогінного газу. Загалом блокування тривало півтори години. У Дніпрі троє чоловіків обікрали церкву, чинили зухвало, тричі поверталися до храму за награбованим. Це зафіксували камери відеоспостереження. Забрали молитовники, рясу, цінне церковне начиння та особисті речі священників. Поцуплене одразу віднесли до ломбарду. Крадіїв затримали, усі вони жителі Дніпра. Один з них уже сидів за зберігання наркотиків. Тепер злодіям загрожує до 5 років за ґратами. Посади були відкриті. В управлении епархии. Мы зашли внутрь из любопытства. Затем вернулись, взяли куртки, обычные куртки и сумку. Украли туда. Одному из затриманных выбрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
За скоєння даного злочину порушене кримінальне провадження за частиною 3 статті 185. Це крадіжка з проникненням у приміщення. Уже третій рік більше як сотня сімей в Голосіївському районі столиці мерзне через аварійну котельню. Куди не зверталися, все марно. Черговий опалювальний сезон теж зустріли з холодними батареями. Анастасія Старовойт з'ясовувала, коли потеплішає в квартирах у людей. На вулиці 1 градус тепла, а в квартирах цього будинку немає й 10. Батарея по сей день холодна, в кімнаті 8 градусів. Не можу привезти навіть животне, щоб жило. Вазони вже пропадають. У родинах з маленькими дітьми підігрівають лише одну кімнату в квартирі. Та із цим звичайний обігрівач не справляється. У нас батарея постійно холодна. Так вимушені ходити в теплому одязі. Постійно носки теплі, колготи, майки, кофти. Іноді вже доходить до жилеток мехових. Спимо теж в теплих піжамах, під ковдрами. Тепла в будинку немає, а от рахунки надходять справно. Ось стільки це в мене приходить за кожен місяць. 3299 гривень. Це ми стільки платимо за опалення. Але це ще без того підвищення, яке зараз обіцяють. Тому я думаю, що це буде близько 4,5 тисяч. Через користування обігрівачами за електроенергію теж доводиться платити чимало. 1540 гривень за електроенергію, тому що нам потрібно було якось грітися. Мешканці розповідають, проблема з опаленням через аварійний котел. Підтверджують це і в ЖЕКу, але руками розводять, мовляв, їм і самим тяжко утримувати цей будинок. Дахова котельня, яка розміщена на технічному, вище технічного поверху, вона, будемо сказати, не виконує своїх функціональних обов'язків. За останній тиждень котельня зупинялася з різних причин 3-4 рази. І комунальники, і самі мешканці вважають, розв'язати проблему можна, під'єднавшись до окремої квартальної котельні. У ЖЕКу кажуть, рішення за «Київтеплоенерго», але там сенсу в цьому не бачать. Запуск теплоносителя был произведен. На сегодняшний день котельная работает в параметрах, замечаний нету. Есть жалобы от жильцов, да, но эти жалобы обусловлены тем, что стояки по этим домам, скорее всего, завоздушены или, возможно, забиты. То есть данными стояками займається балансодержатель дому. Ну, на сьогоднішній день це ЖЕК. Люди благають, щоб їх нарешті почули, інакше погрожують перекрити проїжджу частину і стояти до останнього. Кажуть, до холоду їм не звикати. Анастасія Старовойт, Василь Минавщуков, новини, телеканал Інтер. У США в лікарні Чикаго сталася стрілянина. Загинули 3 людини. За даними поліції, стрілець прийшов з'ясувати стосунки зі своєю колишньою нареченою, яка працювала там медиком. Вимагав, аби та повернула йому каблучку. Жінка загинула, під вогонь потрапили також аптекарка та поліцейський охоронець. Сам нападник також загинув, поки що невідомо, чи в нього влучили правоохоронці, чи він наклав на себе руки. В Грузії оголосили кредитну амністію. Уряд домовився з банками про списання боргів на $500 мільйона. Місцеві ЗМІ пишуть, що це частина виборчої кампанії, адже за 1.5 тижня на громадян чекає другий тур президентських перегонів. Ініціативу щодо таких дій приписують мільярдеру Бідзіні Іванішвілі. Очікують, що на знак вдячності за кредитну амністію громадяни проголосують за його протеже з партії «Грузинська мрія» Саломе Зурабішвілі. Як відомо, в країні понад 500 000 боржників. Кожен винен в середньому по $700. У Білий дім привезли різдвяну ялинку. Зустріли лісову красуню президент Дональд Трамп із дружиною Меланією. Дерево доправили на спеціальному возі, запряженому 2 кіньми. Ялинка сягає 6 метрів заввишки і важить понад 350 кілограмів. Цьогоріч вона приїхала з Північної Кароліни. Постачальника ялинки до президентської резиденції в США щороку визначають на конкурсі. На цьому у мене все. Наступний наш випуск буде о 9:00. Побачимось.